весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співочі пташки. Все ожило, усе загомніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала, хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе мене ясна, для мене тільки дари не придбала, не забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.